дитячий квадроцикл М5001. Для дітей від 3 до 8 років максимальне навантаження 30 кг. Має 4 мотора по 35 Вт, батарею 12 Вольт, розвиває швидкість від 3 до 8 км на годину. Довжина 115 см, висота 71 см, висота від підлоги до сидіння 48 см, ширина 63 см. Вага 23,5 кг. Матеріал колісьєва розмір 30 см. Збоку розташован вхід для зарядного пристрою та педаль газу. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 15 см та двохточкові ремені безпеки. Живлення вмикається з кнопки. Тумблер для перемикання напрямку руху. Уперед, стоп, назад. Кнопка для вмикання та вимикання світла. Кнопка для перемикання швидкості на задній привод та повний привод. USB, AUX, кнопка для перемикання режиму Bluetooth, FM, музика, регулювання гучності.